Я оцінюю роботу на четвірку, тобто 4-4 з мінусом, так скажемо. Перш за все, не вистачає системності, не вистачає плановості. Ми з року в рік бачимо ті роботи, які розпочаті, вони не закінчуються. Ми бачимо проблеми, які не вирішуються. Які це саме проблеми? Можете, щоб розмова була предметною? Можу сказати, одночасно рекордний бюджет. Ну, якщо предметно, ми пам'ятаємо, у нас впала стіна гуртожитка на Попудинка. Люди 2 роки відселені в гуртожитки. Зараз в місті цього року було підтоплення. Приїхав один з лідерів нації Ляшко. Він заходить до гуртожитку, коли відселили мешканців з підтопленням, і зустрічає мешканців з гуртожитка, які обвалилися. Тобто ми маємо рекордний бюджет, цю проблему ми вирішити не можемо. Так само дитячий садочок на Масанах. Значить, ми розуміємо, що цей дитячий садочок, він давно повинен бути побудований. Нам допомагають народні депутати, нам допомагає державний бюджет, ми маємо достатні кошти в міському бюджеті. Але ми не можемо сказати, що от 1 вересня такого-то року, 18-19, він відкриється, і ми знімемо цю напругу для мікрорайону мешканців Масаних. Якщо конкретно от ви питаєте, я можу сказати, що станом на сьогодні в бюджеті міста Чернігова, який був 18-го року, було передбачено спочатку 12,7 мільйона гривень за рахунок субвенції з державного бюджету дитячих садочок, 35,6 мільйона гривень за рахунок субвенції з державного бюджету. Ну, це народні депутати, держава. 19 мільйонів гривень і 5 за рахунок міського бюджету. Ну, вже можна побудувати, да? Але ми це не бачимо. І це, можливо, відсутність плановості. Я не кажу, що це крадуть кошти. Да? Це відсутність плановості, відсутність послідовних дій. Оце головна проблема. Але місто розвивається, і всі мешканці бачать, що ми йдемо в правильному напрямку. Пане Вікторе, ну і про діяльність міського голови декілька слів. Про діяльність міського голови те саме можу сказати, що тверда четвірка, ми забули цю програму, з якою йшов міський голова. Фракція «Наш край» в Чернігівській міській раді йшла з програмою «Чернігівська перспектива». Ну, хай беруть нашу програму, або програму інших фракцій, або свою. І поступово втілюють життя. Можливо, кожного року повинні бути пріоритети для освіти, для охорони здоров'я, для фізичної культури і спорту. І щоб можна коли звітувати, і міському голові, і міській раді, ми сказали, що ми зробили рік асфальта цього року, да, 18-го року, а наступний рік буде медицини або освіти, і, або соціального захисту. Щоб мешканці міста вони розуміли, що крім, як вже казав мій колега, фасадних змін гарних, ми ще розвиваємося в напрямку майбутнього.